ефірі першого ділового огляд преси. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. 3% на бідну старість у Верховній Раді розглянуть законопроект про створення другого рівня пенсійної системи. Його будуть наповнювати за рахунок відрахувань 5-7% від зарплат. Автори законопроекту вважають, якщо система запрацює з наступного року, то вже у 2030-му до неї долучиться майже 10 мільйонів працівників, які заплатять на рік більше 105 мільярдів внесків. Чи підтримують цей механізм українці та чи зможе він забезпечити їм гідну старість, аналізує факти та робить прогнози «Ділова столиця». Більше 2 мільярдів кубів різних стоків скинули українські підприємства у водойми за минулий рік. Третина із них не очищені. Тому лише за рік загинули всі або майже всі водні живі ресурси у 2000 водоймах. Частина річок висохла взагалі. За останні 10 років на території України зникло більше 10 тисяч малих річок. Погіршує ситуацію безсніжна зима. Центральна геофізична обсерваторія зафіксувала, що цього року Київський січень став одним із найтепліших із 1881-го. Чим для України може обернутися маловоддя і чи є можливість покращити ситуацію, з'ясовувало видання «Гроші». Дешеві кредити. Українцям пообіцяли позики на власний бізнес під 5, 7 або 9%. За рік на державну програму витратять 2 мільярди гривень із бюджету. Розрахована вона на 5 років. Суть програми достатньо проста. Держава компенсує банкам частину відсотків за кредитами, які ті видають підприємцям. Тому ставки за доступними кредитами будуть нижчі за ринкові. Зараз у програмі беруть участь 4 державні банки. Готові підключитися і приватні. Наприклад, про таке бажання вже заявили в Райфайзенбанк-Аваль. Мінфін очікує, що в цьому році отримати кредити зможуть майже 50 тисяч представників малого і середнього бізнесу. Як працюватиме механізм, досліджує тижневий кореспондент. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтесь і надалі на нашому телеканалі, аби дізнатися більше.